До обласного господарського суду місто позивалося через заборону Держказначейства розміщувати вільні кошти на депозитних рахунках у банку. Ми перші в Україні виграли суд, господарський суд стосовно нерозміщення органами державного казначейства тимчасово вільних коштів на рахунках міського бюджету. Мова йде лише тільки про спеціальні кошти, спеціальних рахунків. У нас їх було 8,5 мільйонів. Щодня через таку ситуацію місто втрачало 50 тисяч гривень. За словами директора департаменту бюджетної політики міськвиконкому Наталії Джуган, причин для антидепозитної політики у казначейства не було. Гроші – час. Тож за період, коли міські гроші не давали прибутку, кошти відшкодовувати доведеться казначейству. Вчора було прийнято позитивне рішення судове, за яким органи державного казначейства мають відшкодувати громаді міста 250 тисяч гривень. Ірина Гришко, Василь Саєнко, Віка, новини.